усвідомлюєм, що таке захист дітей. От тепер ми розуміємо. Завжди свято, свято захисту. Все було тихо, безпечно, і захищати не треба було, нам тепер здається. От тепер ми усвідомлюємо, що таке захист дітей, від чого, навіщо і як. І сьогоднішня наша зустріч – це саме те презентація, яким чином захищати дітей, як це робити фахово, безпечно, екологічно і чим зайняти наших дітей влітку. Бо літо тільки починається, і дітям влітку треба бути зайнятим. Чим будуть зайняти? Що будуть робити ваші діти? Це також ваша відповідальність, шановні батьки, і наша, представників громади. Чекаємо на спільних заходах. Ми завжди додаємо нові заходи. Слідкуйте за сторінкою. Якщо ми так просто вам все розкажемо, ви не повернетесь до наших фейсбук-сторінок, ви не подивитесь на наші сторінки. Тому запрошую, дивіться, на червень новий план, нові пропозиції, нові ідеї. Чекаємо вас.